Мир вам! Ось уже і 8 березня 2021 року. У нас гарний сонячний ранок. Яскраво світить сонце і думаю, що буде теплий день, хоча місцями ще лежить сніг. Я перечитую Слово Боже повторення закону, 25 розділ, де написано «За справедливе покарання». І там написано, якщо суддя присудить комусь покарання через биття, то треба дати йому, згідно його порушенню, стільки-то ударів, але ж не більше 40. Не більше 40. І вже апостол Павло писав про своє життя, коли йому присудили і давали, написано, по 40 ударів без одного. На один менше давали. Але він це пережив декілька разів. Сьогодні в нашому житті, можливо, нема таких судів, де присуджують покарання через биття. В деяких штатах в нас тут взагалі не можна наказувати биттям. І, можливо, настільки справедливі ми, що биття немає як такого. Але ж є якісь інші вимоги до інших, можливо, якесь наше справедливе покарання. Бог до нас милостивий, прощає. Але ж буде час, коли він також буде справедливо наказувати, де він каже, хто знав і не виконував, буде наказаний, а хто не знав, менше буде наказаний, а хто знав і не виконував, то більше буде наказаний. Биття буде. Хай Господь допоможе нам бути милостивими, бути справедливими. Хай Господь благословить правильно жити і виконувати Його волю. Бажаю всім прекрасного, благословенного дня, рясних вам Божих благословень.